Вітаю вас. Ви дивитесь програму «Наодинці з усіма». Сьогодні гостем буде Олег Березюк, народний депутат України. Вітаю вас. Доброго дня. Ви щойно приїхали, вже зранку зустрічалися з одеситами. Де були, з ким розмовляли і про що? Люблю Одесу. Знаєте чому? Бо вона мені дуже нагадує моє рідне місто Львів. Це вільне місто вільних людей. Тут можна все почути протягом 5 хвилин, пройшовшись вулицею. Ми вранці зустрічалися з юристами. І ви знаєте, навіть юристи в Одесі інакші. Завжди юристи такі, знаєте, дуже стрункі, мають думки, делікатно кажучи, від букви до букви. А одеські якісні юристи – люди, які мають філософське бачення світу. І це надихає. Тому надихаюсь Одесою. Розмовляли про Одесу, до речі. Про вони, як юристи, нотаріуси, вони занепокоєні тим, що закон в Одесі не захищає Одесу, зокрема її урбаністичний простір. І це турбує юристів. Якщо це турбує юристів, це вже поганий знак. Ну, ви знаєте, якщо ви почали так зрівнювати зі Львовом, так, ми теж маємо історичну спадщину ще стосовно це будинків, розкішних будинків, які нам залишили наші пращури. Ну, і знаєте, ви це теж прекрасно чули, дуже багато про це говоримо, про те, що сьогодні трапляється, про дуже велику, скажімо так, вирубку дерев, про те, що як робиться реставрація фасадів і зовні, і як ремонтується всередині будинки. Але ж ви прекрасно знаєте, що сьогодні, якщо люди їдуть, наприклад, і до Львова, і до Одеси, насамперед вони їдуть вдихнути історію, походити цими старовинними вулицями, відчути цей одеський дух. І що ми сьогодні бачимо, і ви бачите, ви приїхали і не змогли не помітити, як все змінюється. Отже, давайте почнемо з того, як сьогодні повинно, ну, скажімо так, діяти, наприклад, теж управління архітектури, там головний архітектор, хто повинен протистояти якимось, знаєте, таким речам, які недоречні сьогодні в Одесі і насамперед в нашій історичній спадщині. Таких міст, як Одеса, немає багато в Україні. Це Одеса, це Чернівці, це Кам'янець-Подільський, це Львів. Ну, ще, може, 2-3 міста ми знайдемо, які мають класичні, збережені архітектурні ансамблі історичного минулого. Хтось дуже грамотний, естетично вихований зробив ці ансамблі. Урбаністика була перфектною. І тому її треба зберігати. Ми також у Львові навчилися це не відразу. Спочатку люди інтуїтивно захищали старе. Просто виходили і лягали під колеса тракторів, які в 90-х роках приїжджали валити старі будинки і будувати безграмотно нові. А потім наші колеги з Західної Європи, з Відня, який для нас є еталоном, з Мюнхена, з інших міст, приїжджали і почали вчити, як управляти історичним середовищем. І ми знайшли, що в місті, крім мера, має бути дуже важливий кабінет архітектора головного міста, який бачить розвиток міста, і на противагу до нього має бути потужний кабінет головного консерватора міста, який зберігає історичний ансамбль. І в вагах і противагах тих двох кабінетів, а посередині мер, має відбуватися розвиток. Ви розумієте, якщо цього немає, Одеса чи будь-яке інше місто втратить, бо основним є в Одесі природа і історія. Все решту ми творимо. Що ми залишимо в майбутнє? Тому сьогодні в Одесі цього немає. Сьогодні в Одесі, на превеликий жаль, управляє вульгарний капіталізм з присмаком клановості. І хочу сказати тим людям, які насолоджуються цією владою і думають, що вони перемогли, бо вони можуть робити все, що завгодно в парку, в музею, в інших, вони пиляють гілку, на якій сидять. Врешті-решт, набудовані їхні вульгарні урбаністичні простори знизять їм ціну цих просторів. І тоді Одеса перетвориться на Київ. Київ, попередній мер Києва, просто зруйнував Київ хаотичною забудовою на 150 років наперед. Руйнуючи червоні лінії, руйнуючи історичні проспекти. І кому він прослужив добре?
він виступив проти міста, яке він очолював. Тому Одеса сьогодні має сильне лобі громадське, яке очолене, до речі, людиною, яка сповідує наші цінності, це Ольгою Квасніцькою, і сотнями людей не здаватися. Не здаватися в парку, де все порушено, не здаватися на інших цих моментах, бо ви бережете це для себе. Так. Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що, можливо, і одесити там не лягають під велику там будівельну техніку, але вони все роблять для того, щоб якось відстоювати. У нас є такий приклад, як літній театр, так, ми дуже багато про це говоримо і знімаємо сюжетів, але ви знаєте, воно тихим сапом, але все одно продовжується. І ті люди, які намітили там щось зробити, вони потихенечку, помаленечку, вони продовжують там робити свою справу. І скільки б ми не говорили, які б не балакали, ну, зупинити це не є можливим. Ви ж прекрасно розумієте, як працюють наші суди, і хто там виграє справи, навіть не зважаючи на велику, скажімо так, доказову базу. Ну, от ще, які ще важелі можна використовувати? На жаль, немає державного управління. Бо держава – це що? Це справедливість, це суди. Вона має завжди бути посередині між конфліктуючими сторонами. Цього немає. Сьогодні суди на боці тих, хто знищує. На боці кланових, бандитських середовищ. Не тільки в Одесі, будь-де по країні. Був ваш колишній губернатор, який багато започаткував. Так, до нього можна по-різному ставитися. Це губернатор, президент Грузії Саакашвілі. Його за волосся викинули з країни. Знаєте, я не є там суперприхильником його політичних поглядів, але ця людина, по-перше, була успішним президентом однієї з країн, друге, не вкрала мільярди в країні Україна, і як його не можна було за волосся викидати. Я став перед його машиною і хотів його захистити. А потім, коли його таки вишвирнули, я написав йому «Вибач за державу». Знаєте, що він написав, Олеже? «Дякую тобі, Олеже, не забуду твого поступку, твого вчинку, але нема ще держави, тобто інституції, яка захищає ваш літній театр. А кланово-бандитське середовище йдуть на вимоту, вони вимотують людей, і люди втомлюються. Так от не можна втомитися, а треба захищатися, бо інакше не буде літнього театру. Але це не в літньому театру справа, а справа в архітектурному ансамблі, який приносить мільярди доданої вартості Одесі, як місто, до якого хочеться приїхати. Сьогодні їхав в поїзді, і маленький хлопчик вперше їде на море з Західної України. Ну, в нас нема води. Ми їдемо до вас як за водою, а ви до нас як за ковтком повітря свіжого, так, в Карпати. І він питається: мам, а Одеса гарна? А мама відповідає: Одеса дуже гарна. От я би дуже хотів, щоб цей хлопчик побачив цю гарну Одесу. Він її не побачить в 20-поверхових скляних будинках, які виростуть серед парку. Він її побачить в естетизмі, яку придумали не ми. Тому давайте її не будемо руйнувати. Мене зворушив цей хлопчик сьогодні: мам, а Одеса гарна? Ну, знаєте, сьогодні навіть такі думки виникають, що а чи залишилося у нас ще щось, що можна зберегти? Ну, це вам вирішувати. Я думаю, що залишилось у вас прекрасний музей, про який я говорив, західно-східне мистецтво. Це будівля, яка сама вартує, щоб на неї дивитися день і ніч. То вона ж, до речі, була побудована як літня така, скажімо, резиденція для літніх балів. Я думаю, що люди проводили час. Ну, сьогодні ми могли там провести час, як літом. Але я думаю, що Одеса вже готова. Навіть з розмовою з юристами сьогодні, Одеса вже готова до того, щоб створити управляючу систему, яка би захищала місто. Бізнес підріс. Розумієте, вульгарний капіталізм, він має свою... Спочатку накопичують вульгарно кошти, а потім починають думати, що накопичивши кошти, ми нічого не маємо. Тому я думаю, що еліта в Одесі сильна, як інтелектуальна, так і грошова. Найбагатше місто в країні за тіньовим капіталом. Тіньовим, підкреслюю. І ця еліта зрозуміла, що вона зруйнувала місто. Гроші є, жити нема де. Треба їхати в Швейцарію. Кому ми там, не хочу виражатись, потрібні? Коли Швейцарія чи Рів'єра саме тут. Але Рів'єри нема. Рів'єру знищили, відкрили очі, мільярд в кишені, нема де жити.
Тому прийшов час взяти відповідальне управління в руки. Клани бандитсько-мафіозні мають зрозуміти, бо вони керують державою також і містом, мають зрозуміти, що їхнє керівництво привело до занепаду Одеси. І почати нормальний шлях розвитку. Чому так не люблять державні чиновники в Києві Львів? Тому що львів'яни заставили владу ще в 2000-х роках почати управління містом прозоро. Це привело до успіху урбаністичного міста Львів. Подобається це вам чи не подобається? І я маю надію, що одесити це також зроблять. І місто Одеса має більше шансів і швидше розвинутися, ніж будь-яке інше місто в країні. Я в це вірю, тому приїжджаю сюди і говорю про це. І сам надихаюсь тими людьми, які сьогодні борються з вульгарним капіталістичним світом. Ви знаєте, ви сказали про грошову еліту. Знаєте, в Одесі колись з'явилася така, знаєте, ну так от шуткували. Погляньте, на світлофорії стоїть кілька мільйонів, так? Добре? Так, це добре з одного боку, але що стосується еліти, ну так, вони тут заробляють, я хочу вам сказати, але ми сьогодні знаємо, що більшість цієї еліти купляє собі будинки в тій же Іспанії, в Італії, і там вони дотримуються всіх законів. І що йому це дало? Цієї країни. Що йому це дало? Що йому цей будинок в Іспанії? Ви розумієте, я з ними знайомий, з багатьма такими людьми. Вони мають будинки не тільки в Іспанії, але їм це нічого не дає. Крім відчуття, ну маю, але хочеться це жити де? Вдома. У мене є один маленький олігархик, знайомий, який родом з маленького містечка, але дуже гарного, історичного. Має 9, тільки немає будинків. Він живе в цьому містечку. Тому що це природа людська, ви розумієте? А тим більше Одеса – це не маленьке містечко. Це справді перлина, це не випадкова назва. Так давайте ж ви, не я, мені воно, я з задоволенням прийду в гості. Але це може зробити управлінська система. Колись, коли я приїхав в Сполучені Штати Америки, мій товариш з Німеччини, на початку 2000-х, і почали казати, за одним колом ми разом сиділи, їли мандарини, пили каву з Андрієм Садовим, і фантазували, я хочу, щоб він як Львів був як Мюнхен, Львів був як Чикаго, і так далі. Він каже, що фантазуєте? Ідемо до влади, і зробимо Львів Львовом. Тоді ми скривилися всі. Але коли ми це зробили, ми побачили, що йди до влади і змінюй. А якщо ти йдеш до влади для того, щоб забрати, зруйнувати і заробити, ти ріжеш сук, на якому сидиш. Тому я такий настирливий в Одесі, тому що Одеса – одне з небагатьох вільних міст в Україні, де дух волі є природнім. І не зруйнованим. Ніколи не забуду ці ваші бікборди «Вова, не ділай мамі нерви». Ніколи не забуду. Це ознака волі. Тому вам залишилося ще один крок зробити. Так. До речі, ви йдете в Верховну Раду, і ви як ніхто знаєте все, що відбувається зсередини. І я вже неодноразово казала, що коли приходила сьогоднішня Верховна Рада, який вже закінчується срок каденції, теж дуже було багато розмов, лозунгів, багато сподівань, що все зміниться, але стало ще гірше, скажімо так. Не будемо там казати про все те, що ми всі знаємо, кожна людина, яка дивиться цю програму, вона на собі відчула роботу цієї Верховної Ради. От що б ви змінили в новій Верховній Раді? Знаєте, чим знаменита Рада, що відходить? Вона знаменита тим, що вона не зробила. Це парадоксально, це унікально. Ця Рада, в тому числі моїми і нашими зусиллями, не імплементувала Мінські угоди в українську конституцію, не втиснула окуповані території, окуповані, підкреслюю, території в українське тіло і не зруйнувала Україну тим самим. А це мало бути зроблено в 2015 році. Прийняттям закон про особливий статус, амністію бойовиків, і імплементацію в Конституцію. І ця Рада мала силу цього не зробити.
І тільки за це можна сказати дякую, що Україна отримала 5 років непростого, важкого, але незалежного життя. А сьогодні вже і американці зрозуміли, і наші європейці гедоністи, яким тільки гроші і забави, що наявність української незалежної інституції, знаєте, що є? Запорукою миру. Запорукою миру в Європі і світі. Мир буде тоді, або війни не буде, поки Україна буде. Як тільки Україна капітулює перед нашим віковічним ворогом і сусідом північним, почнеться, по великому рахунку, Третя світова. Це не я придумав. Тому слово «мир» виключно сьогодні в грамотних політиків і аналітиків світових асоціюється з інституцією незалежної України. Це те, чого ми досягнули за 28 років. Тобто стереотип «це наша територія, дайте нам, ми все зробимо» насправді вже відійшов. Тому наступна Рада має витримати це. Це буде лебедина пісня про російських, але дуже жорстока лебедина пісня під керівництвом так званого «За життя», цинічна назва, які будуть ламати, які будуть знищувати. Тому що це буде остання спроба наступних 5 років, бо потім вже покоління виросло вільних людей. Воля є чудесним засобом просвітлення мозгів. Ці хлопці і дівчата вже підросли, я їх бачу на вулицях Одеси в тому числі. І тому ця Рада має вистояти цей останній реванш. Люди не хочуть назад. Це показують всі обстеження. Перемога Зеленського на виборах – це виступ проти барижництва, брехні і неправильного руху. Тому маю сумніви, що ця Рада буде такою легкою. Тому що багато є різних нових середовищ, які, я би сказав, дуже цікаві. Але найбільша небезпека цієї Ради – це, я би сказав, ескадрон вишколених ФСБшних генералів, які заходять в Раду і будуть її руйнувати. Тому потрібні ваги і противаги. Одеса дуже розуміється на вагах і противагах і, сподіваюся, зробить правильний вибір. Ви знаєте, можливо, я не права, ви мене виправите, але коли сьогодні, наприклад, якщо ми говоримо вже про Одесу, ти їдеш містом і бачиш ці білборди, де є обличчя, про які ти нічого не знаєш, їх прізвища ні про що тобі не говорять. Ну, як то кажуть, це нові обличчя, які можуть зайти в Верховну Раду. Але ж ніхто не знає, хто це і хто за цими людьми стоїть. Але ж ми з вами чудово розуміємо, що все одно за кимось хтось стоїть. Ви сказали, що це може бути з такою лебедіною піснею, так, для, скажімо так, деяких політичних сил. Ну, знаєте... Я би так хотів. Так, ви б так хотіли, так? Але не дуже в це віриться, тому що ми не знаємо, хто прийде. Можливо, це теж та ж політична сила, це але феномен. Зовсім це іншими обличчями. Це феномен. Ви знаєте, ви справді дуже уважно це зауважили. Що з одного боку реваншистські сили, яких нема так багато вже в популяції, ну є 10%, 15-20%, вони вибирають знайомі обличчя, які відповідають їхній меті. А ті, які за розвиток України, чомусь зупиняються на і не вибирають, або не бачать обличчя, які їм знайомі, і чітко відстоюють їхні інтереси розвитку країни, а вибирають так звані нові. Я маю гіпотезу, яка тільки що мені народилася під час розмови, що, можливо, це і є форма технології, так? Завести на манівці псевдоновий, новий. Це є технологія такого перемішування для того, щоб люди заплутались. Але ви знаєте, я читаю тепер Франка багато по другому разу. Його треба читати після 40. Він також багато пережив політичних баталій. Так? Його двічі не вибирали в Сейм, будучи мегапопулярним. Він багато правди говорив. Він все-таки написав одну геніальну стрічку. «Я син народа, що вгору йде». Ну, яка глибина, так? Я бачу, їздячи країною від Одеси до Чернігова, от в Ужгороді, в Тернополі, я бачу, як люди насправді стають зрілими державниками.
вони розуміють, це не слова просто пафосні, так. Це те, що вони розуміють, що влада і держава – це справедливість, якої немає, судів немає. Це ваги і противаги, що нема панацеї, нема Мойсея, ти є Мойсеєм, який маєш себе вести через ті 40 років. І для мене це велике щастя з філософської точки зору. Але є і вороги, які розуміють, що такі люди дуже небезпечні вже. І тому створюють такі от рейвахи для того, щоб забирати увагу, відволікати увагу і вести країну до їхнього успіху. А це капітуляція. Наприклад, якщо ви чуєте, що, наприклад, Мінські угоди – це добре, це мир, це фейк фейків. Мінські угоди – це капітуляція і війна. Хочете попробувати, не дай Господь. Мир – це існування української незалежної держави. Це вже є фактом. І подібні речі, тому треба розбиратися в цьому. Люди починають в цьому розбиратися. Більше цього, люди точно їжджу Україною, особливо схід України, точно не хочуть назад до Росії. Але ще не знають, куди хочуть. Закарпаття, наприклад. Кажуть, Боже, Закарпаття, вредні там, сепаратисти, прослабтесь. Знаєте, чому закарпатці є такі вредні? А тому, що вони найвільніші в Україні. Вони давно зрозуміли, бо це близькість до вільної цивілізації, до кордонів, що приватна власність є в них вже інтегрована як цінність. І коли ти заходиш на їхнє подвір'я, вони вперше, чим розпістерти руки, сказати, Боже мій, а ти для них не знайомий, скажеш, що хочеш. І це сприймається як вредність. А це природня реакція людини, яка розуміє, що таке власність, зароблена власними грошима. Якщо ти з миром, гостинні закарпатців немає меж. А якщо ти не з миром, ти дістанеш в чоло. Це природа людська. І от коли ти їдеш з заходу на схід, ти бачиш, як ця інтегрованість приватної власності, внутрішньої волі, самодостатності змінюється на такий постколоніальний синдром, а може щось станеться, а може я передумаю, а може я повернуся, а може так не треба, а може хтось зробить. От він нам зробить, от він Месія. Месія живе у кожному з нас, каже нам воля. Одеса не має таких проблем. Одеса є одне з небагатьох міст на півдні України, де відчуття волі і власності є інтегровані в особистість. І тому я так вірю в Одесу. Ну, знаєте, це моя суб'єктивна така точка зору. Я хочу зауважити, що, ну, так вважається, і я з цим, наприклад, теж згодна, і дуже багато людей, що на сьогоднішній день самим стратегічним регіоном є Одеса. І як будуть розгортатися події в Одесі, так будуть розгортатися події во всій Україні. Навіть, знаєте, хочеться так, мабуть, пафосно сказати, що сьогодні від Одеського регіону залежить майбутнє країни. Форпост. Але якщо Одеса пережила 2013-2014 рік, вона стала сильнішою, я в цьому переконаний. І вірю в її успіх. Вірю в успіх. Вона пережила. Це були непрості часи і пережила. Тому треба йти, думати, працювати, гуртуватись. І еліти зрозуміли, що не в грошах щастя, а в їхній кількості. І в їхнє вміння реалізувати так зване публічне управління. Я відчув, як люди-комерсанти зрозуміли, що комерційне управління бізнесом – це насіння лузати. А управляти популяцією вільних людей, як містом чи державою, це зовсім інша справа, яка потребує багато зусиль, знань, сили волі і віри в те, що ти робиш. Знаєте, не хотілося б сьогодні дуже так розвертати тему, скажімо так, мовного закону, який вже почав працювати. І всі прекрасно знають, що в Одесі дуже багато людей, у яких рідна мова – це там і болгарська, і молдовська, і ну, різна-різна. Так? І, знаєте, такі настрої багатьох, скажімо так, людей, які живуть в Одесі, що ну, треба якось, знаєте, робити це не так наполегливо.
І це теж може впливати, це ж є люди, вони тут живуть, і вони не те, що там мають право, але вони висловлюють свої думки, те, чого вони хочуть. Це є так, ваше запитання є природнім, але воно є також природнім внаслідок страшної кампанії дезінформації щодо мовного закону. Я спокійною душею проголосував за мовний закон, і, як ви бачите, він був прийнятий без особливих напруг. Я прошу вас всіх, якщо ви хочете справді розуміти, що це за закон, його треба прочитати. Там немає жодної перестороги для використання інших мов в Україні. Цей закон механістично виконує статтю Конституції, де говориться, що мова українська є державною. Ніхто ж не заперечує проти цього, правда? І узгоджує і регулює використання української мови. І ніяким способом не переслідує чи утискає використання інших мов. Він взагалі не про інші мови. Раз. По-друге, ті всі нюанси, які там були, про штрафування, про інше, вони всі зняті в другому читанні. Ви розумієте, ми була єдина держава в Європі, навіть Росія мала це, де коли ти приїжджав в країну, як іноземець, наприклад, так? От я приїхав в Америку вчитись, угу. Мене зразу прочитав інструкцію, як можна вчитись в Америці. Для того, щоб вчитись в університеті, треба здати TOEFL, спеціальний іспит мовної твоєї спеціалізації, наскільки ти можеш. Приїжджаєш в Україну, а цього не було прописано. Ну це ж також неправильно. Це порушення прав людей, вони не знають, як поводитися в країні, мовою якої є українська. Тому цей закон є технічний, немає ніякої політичної складової, крім того, що він структурує і прописує рівень функціонування мови. Я вас прошу всіх, просто прочитайте вже підписаний закон, а не якісь інтерпретації закону якимось. І нікому не вірте. Я люблю цю дуже фразу. Мені не вірте. Вірте Богу, якщо ви віруюча людина, або собі. Мені можна довіряти. Але щоб довіряти, треба казати, да, Березюк, прочитав той закон, ти був правий. Але довіра вимагає дії. Те, що зробили вороги України, зокрема в парламенті «Опоблок», вони протягом 2 місяців розглядання цього закону фізично брехали на кожному кроці. І я розумію, люди, які мають до цього певні сентименти, це сприйняли. Тому сьогодні мова не роз'єднує, сьогодні мова стала функціональнішою, і вона має мати просто свою державницьку функцію об'єднувати. Більше цього, якщо людина, наприклад, не володіє мовою, може таке бути? Може бути. Держава зобов'язана надати її середники, інструменти перекладу. Чи то в суді, чи це в лікарні. Те, що вона, держава, сьогодні не має функціоналу цього зробити, але згідно закону вона має це зробити. Якщо ти хочеш працювати на державні структури, ну, друже мій, ти зобов'язаний знати мову, де би ти не був. Якщо я би хотів бути державним чиновником Великої Британії і сказав, знаєте, що я не зовсім хочу вчити вашу мову, мені би сказали farewell, тому що є певна мова, яка об'єднує певні процеси. Але якщо я приватна людина, я можу і я повинен користуватися мовою, яка мені є зручна в моєму побуті чи в моїй діяльності. Ну що ж, наша програма добігає кінця. Ваші побажання одеситам. І будемо прощатися до наступної зустрічі, сподіваюся, в студії нашій. Хоч нікому не можна вірити, але я вірю в Одесу, в її волю і в її бажання бути кращою. Для мене чомусь дуже важливо, тому що я хочу, щоб в країні було декілька точок росту, як і волі, так і незалежності. Одеса має всі передумови для цього. Ну що ж, Олег Березюк, народний депутат України, був сьогодні гостем програми «Наодинці з усіма». Дякуємо всім вам за те, що цей час провели разом з нами. Побачимось.